цієї суботи рятувальники 9-ї ДПРЧ, четверо чоловік особового складу на чолі з Андрієм Беглим, здійснили, так би мовити, пробну санітарну дезінфекцію вулиць міста, випробувавши спеціальний бензиновий оприскувач. Рятувальники побували у багатьох осередках Бердичева, не минули місць масового скупчення людей. Особливо ретельно працювали поблизу ринків, супермаркетів, продуктових магазинів, обробляючи з надвору спеціальним розчином сходи, вхідні двері, дверні ручки та лавки. Дезінфікуючим розчином обробили й території залізничного та автовокзалів тощо. Під час виконання завдань бійці ДСНС перебували у повній екіпіровці, спецкостюмах, окулярах, масках, рукавицях. Нині задля проведення у майбутньому планової дезінфекції території міста, розповів начальник 9-ї ДПРЧ, складається список об'єктів, які працюють в умовах карантину, а згідно цього переліку і розроблятиметься повний маршрут.